То есть ты не веришь вот эту историю, там, что там до конца года мы вернем Крым, там как бы там да, отыграем территории до границ 91-го года, там, и вот это все прочее, что у нас очень часто диванная стратегія, це все Ну, дивись, я тобі скажу так, що виступи таких людей, як Олег Жданов, ми з хлопцями дивимося як стендап перед сном. Тобто, недавно ми навіть жартували, що потрібно купити всі його відеокасети з 25 лютого 2022 року. Знаєш, як раніше було всі концерти на одному диску. Здається, я тут тобі відповів. Тобто, потрібно ворога аналізувати з точки зору його матеріальних ресурсів, організаційних, ідеологічних. І працювати над тими дірками, які є в нас. Тому що, знову таки, ми маємо розуміти, що Російська Федерація має більше ресурсу банально грошового, золотовалютного. І вона буде намагатися далі гратися в те, що Україна є failed state, країна, яка не склалася. І нам дуже важливо, щоб зараз, які б не були результати цієї фази війни, яка відбувається, ми не розкололися на різні частини і не почали банальну громадянську війну. Так, як це було в Сирії, коли було декілька різних урядів, коли там були курди і так далі. І тут уже задача, напевно, влади забезпечити діалог між різними елітами. Без цього діалогу нікуди не підеш. А задача еліт, напевно, як казав колись казак Гаврилюк, кусати поменше. І тут дійсно треба жорстко працювати з тими, хто грабує на армії, ще робить корупційні схеми. Ну і, звісно, що задавати якийсь напрям, щоб всі українці розуміли, куди ми все-таки йдемо. Тому що великою мірою мотивація людей воювати, вона не в тих бойових 100 тисячах, які даються, а в тому, за що ти готовий померти, за те, що, яку країну ти будуєш. Тобто дійсно, там всякі ці медалі, ордена, вони мають значення, звання мають значення. Має значення, коли рідні дзвонять і кажуть, що от класно, пацани, бачили, як ви там, як ви боролись до останнього, ну типа. Можливо, там і здали якийсь населений пункт, але ми розуміємо, що це був оперативний маневр, слава ЗСУ. Такі речі надихають.